ритмічні танці, всюди лунає солов'їна мова, а довкола – справжні поцінювачі української культури. Саме в такій атмосфері відбулося урочисте відкриття Українського культурного центру у Чехії 17 квітня. Перехрестям двох слов'янських культур стала українська гімназія у Празі, як осередок інтернаціональної дружби та культурного обміну. В Українському культурному центрі працюють справжні патріоти, які розпочали роботу у напрямі створення позитивного іміджу своєї держави. Активісти хочуть познайомити чехів зі своєю історією та стерти бар'єри між націями. Одним із основних пріоритетів діяльності Українського національно-культурного центру – створення постійно діючої промислової виставки в Празі, де можна буде достойно представити научні розробки, сучасні технології, товари українського виробництва, показати Україну як научно-ємку націю. Для того, щоб привітати Український національно-культурний центр з відкриттям, завітали чимало людей. Серед них – посол України у Чехії Іван Грицак, заступник міністра культури України Юрій Артеменко, представники Інституту Драгоманова, української діаспори та відділу освіти у Чехії, а також діячі культури. От ви чергові ті люди, які можуть цю ситуацію зламати. Якщо є така ситуація, знаєте, якщо є таке чисте поле, так тут же і не треба йти по спинах там і соревнуватися, хто краще. Робіть справу і ви будете. Давайте. Я готовий вислухати пропозиції. Я готовий брати український прапор і йти впереді. Ну, ставайте ззаді мене. Чи йдіть ви вперед, я буду ззаді із прапором чи із гербом. Тільки ходім кудись. Український національно-культурний центр має на меті робити безліч фестивалів та акцій для того, щоб причепити українські традиції та звичаї слов'янським братам та всесторонньо показати ментальність свого народу. Українці – велика нація, і де би вони не проживали, вони завжди ставляли весомий вклад в розвиття економічних, політичних і бізнес-зв'язів, в тому числі і в Чехії. Я приведу один примір. Українка Євгенія Штерінберг основала в Празі стоматологический центр, European Dental Center. Сегодня это ведущая стоматология Европы. Ее пациентами являются бизнесмены и политики с мировым именем. И такими украинцами должна гордиться наша страна. За плечима в Українського національно-культурного центру проведення фестивалю борщу. Попереду – фестивалі сала, вареників, відкриття української бібліотеки та презентація фотовиставки про життя етнічних чехів на території України. Осінню хочемо з відомим фотографом, українським фотографом Дмитрием Тараненко проїхати по містам компактного проживання етнічних чехів, зняти їх бит, культуру, національні традиції. Очень важно показати взаємоотношення між чехами і українцями, що в цій країні їх ніхто не називає цизинцями, що їм ніхто не говорить в цій країні «понаїхали» і «забираєте робочі місця». Це дуже важливо для наших відносин. Наразі робота Українського культурного центру вже кипить. Перші досягнення вже надають свої плоди. Лишається сподіватися, що вже зовсім скоро українці з чехами пліч-опліч будуть крокувати ареною інтернаціональних зв'язків.